Вітаю вас в ефірі телеканалу «НТБ Новини». Мене звати Тетяна Сузанська і зараз ви дізнаєтесь головні події дня сьогодні у випуску. День без маршруток. Тернопільські перевізники вимагають повернути нові тарифи на проїзд. Який проект отримає гроші з громадського бюджету, стане відомо 9 листопада. Щоб люди не перебігали дорогу наживо, у невстановлених місцях патрульні пропонують встановити турнікети. Сьогодні на дороги Тернополя не виїхали міські маршрутки. У такий спосіб перевізники протестують проти відміни нових тарифів на проїзд. Чимало людей – переповнені тролейбуси. Так почався ранок на зупинці громадського транспорту «Універсам». І не лише там. Нагадаємо, минулого тижня виконавчий комітет міської ради затвердив нові тарифи на проїзд у громадському транспорті, які вступили в дію з 1 листопада. При розрахунку готівкою одна поїздка в маршрутці коштувала 9 гривень та 8 в тролейбусі. На 2 гривні дешевше платили власники електронного квитка та на 3 – особи, які мають карту тернополянина. Втім, через протести громадськості вчора рішенням виконкому вартість проїзду в громадському транспорті міста повернули до попереднього рівня. Тепер вже запротестували перевізники. Відтак, сьогодні маршрутки на дороги міста не виїхали, залишилися у своїх автотранспортних підприємствах. А тому люди добиралися до місця призначення хто власним транспортом, хто пішки, а хто тролейбусами. Однак в ранкові години пік місця в них вистачало не всім. Я просто знаю, коли 7-й тролейбус ходить, виходжу якраз так вчасно, щоб на нього сісти. Я надіюсь на тролейбус, на маршрутки не надіюся, бо я вчора бачив по телебаченню, що маршрут таки не вийдуть. Будемо бачити, де чекали на тролейбус. 10-й. 2 рази був, але він переповнений. На тролейбус. Який буде вільніше, щоб сісти? Що ж до тарифів та протесту перевізників, то думки людей, яких ми зустріли на зупинці, такі. Ну, якби підняли ціну на 1 гривень, я думаю, цього би не було. Якщо поставити в Тернополі ціни на рівні київських, то це зовсім не той рівень. По-перше, зарплати людей не такі, як в Києві, а по-друге, ну це ж маленьке містечко. Підняти ціни до 9 гривень, то це взагалі нонсенс. Тим більше, що по проїзних і по карточках файного міста ще талончики видають, а за готівку жодного. Як вам сказати, я їх теж розумію, тому що дизпалива у нас, зараз ціна дизпалива теж велика. Але і нас зрозуміти, ціна 9 гривень на маршрутку – це просто забагато. Ну, ще 2 гривні дорожче від 5, ну ще так. Це питання давно треба вирішувати, але в міській раді на вищому рівні, щоб і ті рішали разом, і перевізники, і начальство, щоб вирішили те питання, бо то… Не годиться, люди на роботу не встигають. Зі слів начальника міського управління транспорту Ігоря Мединського, сьогодні на дороги міста виїхали 54 тролейбуси. Ми з директором тролейбусного парку, нашим комунальним транспортом, ретельно попрацювали для того, щоб вивести максимальну кількість водіїв і тролейбусів на маршрутну мережу. За кермом навіть сидять стажери. Тому що ми хотіли, щоб максимально наш комунальний транспорт забезпечив громадські пасажирські перевезення. Зі слів Ігоря Мединського, головна вимога перевізників – повернути нові тарифи. Як розвиватимуться події далі, залежить від переговорів. Я хочу сказати про те, що крайнощів 100% не буде через те, що ми не маємо свого комунального транспорту. І швидко ми так не зможемо його через і фінанси, і через тендерні моменти придбати. Тому діло йде до зими, і ми в ніякі не будемо входити. Ну, це моя позиція як начальника управління – входити в ніякі протистояння з перевізниками. Згодом стало відомо, що шляхи виходу із транспортної кризи обговорюватимуть завтра, 7 листопада, на засіданні депутатської комісії. Цього року на громадський бюджет подали вдвічі більше проєктів, ніж минулого. Зареєстрували 100, до голосування допустили трохи більше половини, які тернополяни активно підтримували. Голосів також майже у 2 рази більше, аніж у 2017-му. Наступного року спортивний майданчик у 6-й школі, ймовірно, матиме накриття. Адже цю ідею підтримали більше 1100 тернополян. Цей проект громадського бюджету по результатах голосування, яке на сьогодні вже припинене, є беззаперечним лідером. Серед наступних проєктів це і безпечне материнство набрали, якщо по рейтинговій системі дивитися. Проекти по облаштуванню спортивного майданчику в школі номер 7. Так само є проекти «Місто мрії» – це встановлення інклюзивного майданчику в парку національного відродження. І 5-й проект – це йде рік науки і молодіжних ініціатив. Це серед великих 5 проєктів, які мають проходити
і будуть розглядатися на допущення до 2019 році до реалізації. Серед малих проєктів голосували за облаштування спортивно-ігрових майданчиків, порядкування двориків, ремонт приміщення Центру загартування «Нептун». Цьогоріч за два тижні понад 12 тисяч тернополян проголосували за проекти, які наступного року планують реалізувати за кошти громадського бюджету. Загалом понад 16 тисяч голосів. Ця кількість набагато більша, ніж була минулого року. Практично вдвічі зросла кількість людей, які проголосували і підтримали відповідно хорошими показниками свої проекти, і які як і великі, і малі. На сьогоднішній день проголосували переважно більша кількість тернополян голосували через банк ID. Лише частина, це саме 2772 людини, проголосували ЦНАП в паперовому вигляді. Номінаційний комітет протягом цього тижня підбиватиме підсумки голосування і визначатиме, які проекти зможуть отримати фінансування. Чисто технічна процедура, потрібно підрахувати кількість голосів, потрібно підрахувати кількість коштів, які виділено, тобто подивитися, хто проходить по рейтинговій системі. Відповідно, потрібно це затвердити ці проекти протоколом засідання номінаційного комітету, щоб вже офіційно їх визнати переможцями. Весь перелік переможців затвердять і оприлюднять вже 9 листопада. Встановити високу огорожу, щоб люди не могли з тротуару вибігати на дорогу у невстановлених місцях. Йдеться про зміни на вулиці Живова. Там дорожній рух чи не найінтенсивніший, велика кількість не лише транспорту, але й пішоходів. Останні, власне, нерідко там порушують. Перебігати дорогу у невстановлених місцях на вулиці Живова найближчим часом пішоходам може бути складніше. Патрульні наразі розробляють план, як ділянку дороги в районі ринку зробити безпечною. Будемо виносити так свою ініціативу до міста, щоб вони посприяли і поставили турнікети, де бордюри йдуть, щоб люди не ходили. Тобто, хто як хоче. Також хочемо змінити циклограму, зробити зелену хвилю стосовно вулиці Живова, щоб суто світлофор працював по всій Живова вулиці зеленим. Таким чином, за словами Богдана Шевчука, вдасться уникнути там заторів. Щоб також зробити рух транспорту простішим, змінюють циклограми у світлофорах і на деяких перехрестях. Змінюємо саму циклограму, тобто де жовтий мигаючий, де є червоний, а з того боку вже зелений. Тобто більше секунд. Окрім того, у місцях, де трапляються часто аварії, доставляють нові дорожні знаки або ж світлофори. Як, наприклад, львівський напрямок – село Озерна. Є в нас там кафе, люди переходять, там школа зразу, були мітинги, перекривали дорогу. Був поставлений там світлофор, він не працював. Ну, можна сказати, якщо це можна рахувати, що світлофор мигаючий постійно. Зараз на даний момент там поставлено 3 світлофора, плюс з виїзд прилеглої території, нормально зробили бордюри. Також там облаштували пішохідний перехід підвищеної видимості з пластику та шумовими смугами. Такі технології роботи використовують здебільшого на трасах державного та міжнародного значення. В області їх вже чимало. Це новий матеріал, називається гарячий пластик, який набагато довговічніший. Створюються шумові смуги перед пішохідними переходами. Вони дають змогу заздалегідь водію звернути увагу, що попереду пішохідний перехід, і зменшити швидкість. У таких переходів у нас в цьому році вже влаштовано 344. В рамках підвищення безпеки руху по області встановили більше 4000 нових дорожніх вказівників. Окрім того, один із напрямків роботи – це влаштування кільцевих розв'язок. Оце в нас зроблене на перемиканні об'їзної дороги. Така сама розв'язка буде на перемиканні поворот на Білу, на Чистилів, на цій роз'їзній. На Дарахівському перехресті ми в минулому році організували по такій схемі перехрестя. На 2019-й планують по області зробити ще близько 6 кільцевих розв'язок. Тернопільські правоохоронці затримали велозлодія. Спокушався на двоколісний транспорт студент-іноземець одного з вишів міста. 25-річний молодик у такий спосіб вирішив покращити скрутне фінансове становище. Перебуваючи на вулицях міста Тернополя, побачив велосипеди, які люди залишали без нагляду, непристебнуті, після чого даний громадянин викрадав велосипеди і реалізував їх в ломбарді міста Тернополя. Гроші витрачав на власні потреби. Таким чином зловмиснику вдалося заробити понад 3 тисячі гривень. За крадіжки йому загрожує позбавлення волі на строк до 3 років. Триває слідство. Хоч до зовнішнього незалежного оцінювання ще є час, готуються до нього, як повелося, заздалегідь. Які нововведення чекають учасників тестування 2019? Дивіться у сюжеті.
Основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання 2019 триватиме з 21 травня по 13 червня. Першим предметом буде математика, останнім – хімія. Тестування, до слова, матиме низку новацій. Державна підсумкова атестація в закладах професійно-технічної і вищої освіти, де дають ще і повну загальну середню освіту, буде проходити у формі ЗНО з двох предметів. Перший – українська мова, і другий – за вибором учня-студента або з математики, або з історії України. Ну і планується в 2020 році, звісно, ще третій предмет, так що ми урівняємо в правах як учнів системи загальної середньої освіти, так профтехосвіти, так і вищої освіти. Щодо інших змін, то для вступу на деякі напрямки підготовки, як от право та міжнародні відносини, абітурієнтам потрібно буде набрати під час тестування з того чи іншого предмета щонайменш 130 балів. Нагадаємо, з 2018-го планку у 150 балів повинні подолати й охочі навчатися на певних спеціальностях у медичних вишах. До слова, і тепер є новації, які торкнуться абітурієнтів таких навчальних закладів. В медичній галузі у нас буде третім профільним предметом або математика, або фізика. Хоча попередні роки була другий предмет біологія, третій або хімія, або там з переліку чи математика, чи та сама іноземна мова. Зараз чітко прописано другий або біологія, або хімія, і третій або математика, або фізика. Під час вступу діятимуть сертифікати 2017-го, 2018-го та 2019-го років. Щоправда, це не стосується сертифікатів 2017-го з іноземних мов через зведення аудіювання під час тестування. Додамо, реєстрація на основну сесію ЗНО розпочнеться 5 лютого. 25 років у нашому місті організація «Терноцвіт» дружить із неповносправними людьми. Спільнота є частиною міжнародного християнського руху «Віра і світло». Вже більше півстоліття в світі діє християнський рух «Віра і світло». Днями тернопільська спільнота відсвяткувала своє 25-річчя. З цієї нагоди організували святкову літургію та карнавал. Оці 25 років ми вже маємо 4 створені спільноти і приблизно маємо десь 200 осіб, які входять в ті 4 спільноти. Структура «Віра і світло» вона складається на так звані віце-провінції, тому що одна провінція – це Україна, яка складається з віце-провінції. І віце-провінція, яка об'єднає місто Тернопіль, називається Терносвіт. Таких спільнот в Україні налічується майже 40. Волонтери, приятелі опікуються друзями, людьми із розумовою неповносправністю. Йдеться про таких людей, які фактично можуть бути дорослого віку, але вони ще ніколи не вийшли з дитинства. І тому це таке об'єднання молоді, священників, родин, батьків разом з тими особами. І ціль є, щоб ми всі разом просто дружили. Тому що ми бачимо в суспільстві, що такі особи, вони позбавлені навіть найменшої такої дружби. Тож, аби розділити з ними радощі чи труднощі, зустрічаються щотижня. Ми ходимо на церкви. На Новому світі церква Святого Василія Великого. Ми маємо там службу Божу, ми молимося вербовськими і ходимо на святкування. Ми святкуємо День народження і різні свята. Долучитися до спільноти може кожен охочий допомогти або ті, хто потребує такого спілкування. Більше інформації можна дізнатися на сайті «Віра і світло» або при архікатедральному соборі у Тернополі. Це всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. Зустрінемося на телеканалі НТБ. Бережіть себе!